12 липня новообраний гарант України уклав неформальну угоду з очільником Дніпра Борисом Філатовим. Умови прості. Якщо Новий міст не збудують до 14 вересня, Філатов піде у відставку. У іншому ж випадку Зеленський приїде на святкування Дня міста. Парі. Пропоную. Давай. Чесно. 14 вересня. Так. Не відкриваєте? Можете самі піти відставку. Чесно? Домовились, чесно. Все добре. Перебійте, Паша. Ти за це будеш відповідати. Да, добре. Домовились. Нормально. Філатов або Зеленський. По всій Україні люди почали робити ставки на одному з букмекерських сайтів. Мера Дніпра підтримує більшість. Тож ті, хто ставлять на нього, можуть прогоріти, якщо виграє президент. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби опитати місцевих, на кого поставили б вони. Мабуть, таки підтримали б мера міста. Чому? Мені дуже хочеться, щоб наш новий міст таки був справжнім містом і був у гарному стані. Ну, за Філатова, думаю. Ну, слишком много на кону для нього, мені кажется, стоїть. Мені кажется, він напряжеться і успіє. Давайте буде Зеленський. Мост занадто довгий, я дуже сумніваюся, що вони встигнуть. Вони 2 роки не могли його полагодити. Хоча за 2 роки вони лише його побудували у 66-му. Я думаю, що Філатов постарається зробити, мені кажеться. Ну, а у них же був спор, як у мужиків просто практично. Поэтому он на слабо його взяв. Я думаю, буде все. Так, як сказав Філатов в этот раз. Ну, звичайно, за Зе. Потому что я вообще за Зеленского, в принципе, за любые позитивные изменения. У Филатова уже было время, он себя не проявил, поэтому я за Зе. Юрист каже, букмекерські компанії назвати незаконними не можна. Та відстежити їх дії та власників взагалі нереально. 98% цих букмекерських компаній зареєстровані в офшорній зоні і не являються резидентами України. Скоріше всього, вони зареєстровані на каких-нибудь так називаємих фунтів, яких, в принципі, як учредителей і директорів невозможно достати по законодательству України. Ставити можна як на мера, ставити можна як на президента, на любого чоловіка, на любое дійство, так і на мурашок. Ставити можна абсолютно на все. Марко Ручка, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».